Як зміниться життя людей, які не уклали медичну декларацію з сімейним лікарем? Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв перенесений матч 18-го туру першої ліги. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Що зміниться з квітня для тих людей, хто ще не уклав декларацію з сімейним лікарем, дізнавалися кореспонденти Суспільного Вікторія Андрушків та Ігор Чорний. У Миколаївській області станом на 2 квітня підписано 728 053 декларації. Варвара Стропко декларацію з лікарем уклала восени 2018 року. Я звертаюся дуже часто до свого лікаря і відчула дуже великі зміни. Тому що нашого лікаря, який працював на нашій дільниці, важко було знайти, важко було запросити додому, а в мене чоловік інсультник. Зараз я маю змогу телефонувати своєму доктору любимому в той час, коли мені потрібно це. Це буває навіть ввечері, кілька разів телефонувала вночі, коли ставало чоловікові зле. А ось Наталія Дубченко говорить, що медреформою не задоволена. Враження від заключення цієї декларації в мене дуже негативні, тому що я ходила не менше ніж 3-4 рази, тут висіли комп'ютери і так далі, тому задоволення від цієї декларації я не отримала, тому що я загаяла дуже багато часу. І якщо би не потрібно було, то я б цього взагалі би не робила, тому що я поважаю сама себе і мені не подобається, коли мені так дуже приходиться витрачати багато часу. Я жодного разу після цього не була, договір в мене лежить і хай він собі там лежить. Після 1 квітня декларації з лікарями укладати можна, говорить Оксана Баланська, начальниця Миколаївського обласного центру здоров'я. 1 квітня не є граничним терміном укладання декларацій. Декларації людина може укласти у будь-який зручний для себе час з лікарем, якого вона собі обере. Заключила декларацію людина з лікарем чи не заключила вона такої декларації. Якщо стан її здоров'я буде загрозливий, якщо у людини буде реальна потреба у медичній допомозі, то ця медична допомога їй буде надана. Укласти декларацію 3 квітня збирається Олена Черненька. Жінка говорить, не заключала раніше, тому що не могла визначитися із лікарем. Мій лікар пішов у декретну відпустку, а більше немає з ким було, не довіряла їм чим. Я вже придивилася до одного лікаря і подивилася, як люди користуються безкоштовними послугами. Пообщалася з іншими людьми, які живуть в цьому районі, і порекомендували цю молоду лікарку. Наказом Міністерства охорони здоров'я України за номером 504 визначено 17 послуг, якими люди, що заключили декларацію з лікарем, можуть скористатися безкоштовно. Якщо людина уклала декларацію з лікарем, то держава сплачує за ліку, держава через Національну службу здоров'я України сплачує за таку людину так звану капітаційну ставку. Що це таке? Це сума коштів, за рахунок якої людина отримує медичну допомогу протягом року, незважаючи на те, скільки раз вона звернулася до свого лікаря. Крім власне послуг лікаря, людина за ці кошти отримує необхідні інструментальні дослідження, на які вона буде спрямована, направлена своїм сімейним лікарем. Якщо людина не уклала декларації з лікарем, то Національна служба здоров'я, відповідно, ці послуги на даний час не сплатила. Заробітна платня лікаря залежить від того, скільки декларацій укладено із пацієнтами. Зараз фінансування відбувається Національною службою здоров'я відповідно до заключених декларацій. Це принципово. Тому що скільки декларацій заключено центром ПСМД, стільки коштів отримують
лікарі на заробітну плату, стільки отримує центр ПСМД на свій розвиток, на оснащення, таке інше. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З 1 квітня 2019 року багатодітні родини можуть щомісяця отримувати доплату на третю та на кожну наступну дитину. Як оформити грошову допомогу та про які суми йдеться – далі у сюжеті. Родина Ткаченків має статус багатодітної та малозабезпеченої. В сім'ї четверо дітей. Наймолодшим Іллі 2 роки, Віталіні 4. 39-річна мама Валентина Ткаченко каже, що Дена має чимало витрат на дітей, тому допомога була б доречною. Будь-яка копійка в багатодітній сім'ї буде не лишня. Будь-яка копійка багатодітній родині, вона буде не зайвою. Тим більше, що діти ростуть по сезону. Прийшла зима, всім курточки, всім взуття. Прийшла весна, всім курточки, всім взуття. Дуже багато багатодітних, як ми, живуть на орендованій квартирі. Це теж для нас велика економія буде. Ми зможемо трохи більше дозволити своїй дитині. Плюс йде літо, весна. Це додаткові вітаміни можна купити, оздоровити дітей. Будь-яка копійка, звичайно, потрібна. Грошова допомога для багатодітних родин становитиме 1700 гривень на одну дитину щомісяця. Таку допомогу отримують батьки на дітей, які народилися від народження до 6 років. Якщо на даний час дитина вже якогось певного віку, то так само з цього віку, тобто з факту подання заяви, з 1 квітня фактично і до 6-річного віку цієї дитини. Щоб отримати грошову допомогу, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення з необхідними документами. Саме заяву, копію паспорта з оригіналом, а також копію свідоцтва народження всіх дітей, також посвідчення багатодітної родини і посвідчення дитини з багатодітної родини. І ці документи є підставою для того, щоб надати кошти, надати таку допомогу батькам багатодітної родини. В Миколаївській області 9315 багатодітних родин, в яких виховується 31 601 дитина. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У першій лізі чемпіонату України з футболу вчора зіграли перенесений матч 18-го туру. У селі Зоря Одеської області на стадіоні імені Бориса Тропанця місцеві балкани приймали Миколаїв. Матч розпочався зі стартового натиску у виконанні «Балкан». Але перший момент для взяття воріт вже на 13-й хвилині організували «Корабели». У 5 дотиків команда гостей вийшла з оборони в атаку. Півзахисник Миколаєва Зарічнюк виходив на голкіпера Олексія Паламарчука, але удар Євгена воротар парирував. На 21-й хвилині захист «Корабелів» блокував спробу пройти до воріт через центр. Але «Балкани» організували наступ другим темпом. Анатолій Опря виконав пас з глибини поля на хід Вадиму Златову. Півзахисник уникнув положення поза грою та переграв голкіпера гостей Аміра Агаларова 1-0. Гості заграли активніше. Після подачі Андрія Ковальова мав шанс Віктор Берко. Але після його удару головою м'яч пролетів поруч зі стійкою воріт. Все ж до роздягалень команди пішли за рівного рахунку. Після удару Сергія Кравченка м'яч влучив у каркас і відскочив на ногу Віктору Берко, який в один дотик вразив порожні ворота «Балкан». У другому таймі м'ячем заволоділи господарі. На 67-й хвилині після подачі кутового голкіпер Миколаєва не зіграв на виході, а захисники знову не втримали Вадима Златова. Удар головою – 2-1. Гості могли відігратися. Штрафний удар. Ігор Семенина влучив у стінку. М'яч відскочив знову до Семенини, але півзахисник пробив вище воріт. Перед фінальним свистком форвард господарю Дмитро Болокан не обіграв Аміра Агаларова. Рахунок не змінився. Перемогу здобули «Балкани» 2-1. Ну, звісно, дуже досадно і обідно програти такі матчі. Звичайно, прикро і образливо програвати такі матчі, тому що я вважаю, ми володіли ініціативою протягом більшої частини матчу. Звичайно, не дозволили нам «Балкани» створити багато моментів. Сьогодні, напевно, з тих трьох ігор, які ми провели у чемпіонаті, була одна з кращих за змістом гри, за діями футболістів. Але все одно нам не вистачає активності та агресії попереду.
Наставник господарів Андрій Пархоменко розповів, результату вдалося досягти за рахунок тактичних напрацювань та вивчення гри суперника. Все цілком вивчав, зараз була інформація. Все ж таки, перші дві наосліп гра була. Цю ми дуже вивчали, готувались. Єдине, що ми були в рівних умовах. Ми дві гри зіграли, і вони дві зіграли. І враховуючи, що у них дуже швидкі гравці передньої лінії, всі, хто грає, довелося, звичайно, і в обороні робити перетрубації. Звичайно, я задоволений перемогою, тому що кожен не лукавитиме, ти граєш на перемогу. І це дуже важливі три очки. Тепер Балкани восьмі і випереджають Миколаїв на одне очко – 23 проти 22. Наступний матч підопічні Шищенка проведуть 6 квітня. Це буде домашня гра проти Колоса з Ковалівки. Балкани тур пропускатимуть, адже їх суперник «Зірка» знялася з чемпіонату. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації вам розповість моя колега Світлана Кльосова у наступному випуску ТНМ о 17:00. Я з вами прощаюся. На все добре.